Комендантської години на Закарпатті не буде. Принаймні, поки що підстав для її введення немає. Про це повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Щодо масових заходів, запланованих на вихідні, то під час воєнного стану вони скасовуються. Але в ОВА виключають можливість заборонити людям збиратися невеликими групками. Наразі оперативна обстановка в області спокійна, однак у разі її погіршення будуть введені обмеження. Зараз підстав вводити комендантську годину на територію області немає. Але що буде через годину, через дві, ніхто не знає. Планово урядом чи президентом введення всеукраїнської комендантської години на території всієї України поки питання таке не обговорювалося. Як буде ситуація змінюватися по території Закарпатської області чи в цілому по Україні, про це буде вже відповідно фіксуватися правоохоронними органами, які будуть виходити з пропозицією щодо введення комендантської години. Закарпатська військова адміністрація готова ввести в будь-який момент комендантську годину відповідно до позиції правоохоронців та органів влади. Наразі таке питання не обговорюється. Враховуючи, що на сьогоднішній день воєнний стан, масові заходи проводитися не можуть. Заборонити окремо кожній людині здійснювати там пам'ять чи кожного по-своєму ми не можемо, але масових заходів проводитися не буде на території Закарпатської області.